кожні 2 години в Україні гине один житель держави саме в результаті дорожньо-транспортних пригод. З початку року в Закарпатській області вже трапилось 175 ДТП, в яких 31 особа загинула. Нами постійно проводиться аналіз ДТП, в яких місцях вони скоюються. Є декілька місць концентрації ДТП, в яких незалежно від вроді водії не дуже порушують, але десь дорожні умови складні. На Київ-Чоп у нас є декілька місць на Перевальні, 703-й, 705-й кілометр. Це в нас було місце і біля села Іванівці. Причини ДТП різноманітні. Це і необачність водіїв, порушення правил дорожнього руху. Нерідко причиною ДТП стає і банальна розмова по телефону, погане дорожнє покриття. Однак одна з найбільш поширених причин – недотримання швидкісного режиму. Особливо це питання стало актуальним з початком реформи поліції. На сьогоднішній день питання по швидкості на рівні держави не вирішено, тобто у нас немає приладів, але все-таки залежить від свідомості водія. Бо кожен водій, який сідає за кермо свого транспортного засобу, він повинен розуміти, що правила дорожнього руху, їх треба дотримуватися. Часто ДТП в області трапляються із вини пішоходів. Це 35% від загальної кількості. Під гарячі колеса нерідко потрапляють і велосипедисти. За їх участі скоєно 10% ДТП. У рамках тижня безпеки дорожнього руху правоохоронці проводитимуть низку різноманітних заходів. Рейди на дорогах з попередженням водіїв, здаватимуть кров для постраждалих у ДТП. Особливу увагу приділять роботі з дітьми. Чи наявність світловідбиваючих елементів на верхньому одязі або ранці школяра дає можливість водієві на 100 метрів побачити пішохода чи то велосипедиста. Тому водій має час відреагувати вчасно, об'їхати чи то зупинитися, щоб пропустити таких важливих учасників дорожнього руху. Поліцейські звертаються до громадян з проханням подбати про свою безпеку за кермом, не забувати про паски безпеки, правила дорожнього руху. Просять бути обачними і пішоходів. На завершення заходу нагородили малечу, яка взяла участь у конкурсі малюнка в рамках тижня безпеки дорожнього руху. Діти ж в свою чергу продемонстрували журналістам набуті знання. Коли перехожу вулицю, треба сидіти в обидві сторони. Не можна їхати п'яним, бо може йти якась людина і може він її збити. Маленька Жандріана з Тячівського села Калини, користуючись нагодою, звернулась до представників місцевого самоврядування з проханням встановити в її рідному селі світлофор. І щоб в нас у селі був світлофор. Всі діти могли безпечно переходити вулицю, і щоб водії теж ставали під час світлофору.